нас сьогодні забирали кішечку і півроку, принесли просто люди з вулиці, ми забрали і вже навіть віддали хороші руки. Забрали сьогодні отаких пластиків, штучок 6 вже точно, але хочемо всі сьогодні нести свої сім'ї. Будь ласка, це ви наважили котеня взяти? Угу. А це перше котеня? Так. Ева, подивися, що він робить! Захист тварин. А через рік випросили у міськради кусочок землі, побудували уже притулок. 7 відсіків, у кожному відсіці 10-15 вольєрів. Кожна собачка має свою будочку, свій вольєр. Кожна собачка знає своє місце, своє ім'я. Міська влада виділяє кошти на стерилізацію. Постерилізували багато тваринок бездомних. Ми цим займаємося. Ну, ось так от граємося, вигулюємо. Є багато волонтерів, кураторів, які приходять. Спасибі їм. І чекаємо рішення Верховної Ради про створення служб ветеринарних, служб захисту тварин у всіх районах.